конфлікт, то мільйони людей не виїжджають з держави, щоб зберегти життя своїх дітей. Тому дуже важливо розставляти крапки в цій історії. Ми всі в Україні мріємо про той день, коли зможемо гарантувати безпеку всім нашим людям, а отже можливість повернутись додому. Треба відкрити мужньому українському народу двері до Північно-Атлантичного альянсу. Україна завжди буде вдячною за гостинність Чехії, за таку потужну підтримку, за допомогу нашим всім українцям. Перший пріоритет – це безпека, захист наших спільних цінностей, які і роблять Європу Європою. Ми бачимо Україну як перспективного члена Європейського Союзу. Україна заслуговує на членство в НАТО. Дякую за запрошення, дякую за ці переговори, дякую за вашу підтримку. Слава усім українцям і українкам різних часів, які здобували волю, здобували силу для України. Слава усім нашим героям! Слава народу України!